Я сьогодні хочу порушити свою традицію, не тільки свою, а й багатьох, кілька слів сказати перед тим, як я буду читати Слово Боже. Ми, які багато віруючі, і навіть не ті, які довго віруючі, іноді, читаючи якесь місце Святого Письма, не думаємо про нього. Я прийшов до такого висновку, тому що ми вже знаємо все. І іноді треба було б подивитися якось під іншим кутом. І, можливо, дещо ми упускаємо з того. Читаємо всім відоме місце Святого Письма. Другий розділ послання до Єфесян апостола Павла, перших 9 віршів. «І ви були мертві через провини і гріхи ваші, в яких колись ви проживали за звичаєм світу цього». По волі князя, що панує в повітрі, духа діючого сьогодні в синах непокори, між якими і ми всі жили колись в похотях плоті нашої, виконуючи бажання плоті і грішних помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші. Та Бог, багатий милосердям, ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, бувших мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви були спасенні, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, то дар Божий. Не відділ, щоб ніхто не хвалився». Амінь. Сідайте, будь ласка. Там, звичайно, думка продовжується, але я думаю, ми зупинимося на цьому. Перше за все, хотів би запитати, чи всі ми віримо в чудеса? Як, не в чудеса, що є чудеса? Чудо – це є надприродне явище, яке не пояснюється ніякими законами природи. Всі вірять. Дуже добре. Іноді ми не віримо в чудеса, і якщо хтось каже, і... можна пояснити якось. Я теж вірю. Місце, яке ми прочитали, тут написано про дві категорії людей. Перша категорія – це люди цього світу, як написано, звичаєм цього світу, між якими ми всі жили колись. Люди цього світу. І друга категорія – це люди, діти Божі. І через Біблію цей розділ проходить повністю. Дві категорії людей. Діти Божі, спасенні люди і люди, які не спасенні. Коли ми задумуємося, як відбувається спасіння, Чому людина може спастися? І як цей процес відбувається? Іноді ми дещо упускаємо з цього. Як тут сказано, і ви були мертві через провини і гріхи ваші. Мертві через провини і гріхи. І Бог оживив. Тобто, треба розуміти, що мертві ті, які без Бога, і живі ті, які приєдналися до Бога. Так? Якщо не без Бога людина, вона мертва, вона знаходиться в смерті. І як тут написано, що всі були мертві. Як же ж відбувається наше спасіння? Як же ж воно стається, цей самий процес? Це цікаво все-таки. Бог є суверенний. І Він вибирає, і ми читаємо місця Святого Письма, і спасає людей. Більше того, Бог. Він всемогутній, Він знає потреби людей. Він знає, що людина грішна, що вона мертва, її треба спасати. І Він для цього зробив усе можливе. Звичайно, Він знає потребу кожної людини, що їй потрібно спастись. Звичайно, тут написано, бо Він через свою любов, Він любить своє творіння. Але можливості спастись у людини, як тут ми прочитали, рівні нулю. Чому? Тому що написано, що мертві. Ви бачили, щоб коли-небудь мертвий міг щось сказати, встати, щось зробити? Якщо мертвий, то мертвий.
І тут цікаве положення. А як же ж ми тоді спаслися? Перед вами стоїть бувший мертвець. І ми всі так само, мабуть, так? Але ми воскресли або спаслися. В даний текст письма і інші тексти письма кажуть, що спасіння і воскресіння – це одне й те саме. Коли ми говоримо, що ми воскреснемо, я думаю, ми робимо помилку. Ми вже воскресли. Тут написано, і воскресив, 6-й вірш, і воскресив нас разом з ним, і посадив нас разом з ним на небесних містах у Христі Ісусі. Якщо ми звичайно, чому так відбувається? Бо ми живемо в матеріальному світі. Наше тіло, всі матеріальні блага, якими ми користуємося, мають надзвичайно великий вплив на нас. Людина, яка була мертва, яка спаслася, тобто воскресла, Бог воскресив. Ми воскресли. Більше того, я скажу, що воскресли не просто, ну, якось там духовно щось помінялося. Ми воскресли для вічного життя. І після цього воскресіння ми вже не вмираємо. Хтось інакше думає? Тіло вмирає. Що головне в людини? Людина три частини, ми читаємо, дух, душа і тіло. Все важливе, але ж не тіло головне. Тіло воскресне в певний день, але ж ми не вмираємо. Але мертві ті, які не воскресли, які не навернулися до Бога. І це смерть, коли вони без Бога і будуть без Бога всю вічність. Це вічна смерть. В цьому стані вони будуть перебувати. Іноді ми це якось воно забувається, тому що тіло наше, воно слабне, старіє і таке інше. І ми думаємо, що помремо. Помре тіло. Можливо, хтось думає інакше, що помре дух чи душа? Ніколи. Ті, які і воскресив нас разом з ним, і посадив разом з ним на небесах у Христі Ісусі. Звернемо нашу увагу на те, що, як я вже сказав, воскресіння і спасіння, пробудження, це в даному випадку можна поставити знак рівності. Тепер, все-таки написано, що благодаттю ви спасенні. Людина мертва, є благодать, як же вона може спастися? Звичайно, Бог, як написано тут, через свою любов, Він послав Сина Свого. Ми знаємо це. Знають це більшість жителів планети Земля. Особливо, якщо взяти нашу країну, Україну, Росію, Америку, переважна подавляюча частина людей знають про Христа. Знають, що Він був, що Він віддав своє життя і що Він воскрес. І знають ціль, чому Він був, чому Він це зробив. Але ж ми не можемо сказати, що більшість є спасенними, воскреслими, в тому значенні, як тут написано. Чому? Я би порівняв це із тим, коли є, скажімо, всі люди на землі, вони знаходяться у в'язниці, як перший брат уже говорив, у в'язниці гріха. І це відомо, це почалося з перших людей. І коли Христос віддав своє життя і воскрес, Він відкрив двері цієї в'язниці. Будь ласка, спасайтеся. Тим більше про це знають люди, але чомусь не спасається. В чому проблема? Тупік, бо мертві. А мертвий, він бездіяльний, в нього нема сили волі, він не може щось зробити і сказати. Звичайно, буває, кажуть, ну мертвий, ну не зовсім. Ще є така частинка, що може відповісти в людини. Я чув таке. Але якщо мертвий, то мертвий. Так написано. На це я хочу сьогодні особливо звернути увагу. Є тупік. Вийти з в'язниці гріха можливо. Христос відкрив цю можливість. Але люди не можуть спастись. Розуміють і знають, а спастись не можуть. Дивіться, 3-й і 4-й вірші тут говорять так. «Між якими і ми всі жили колись у пухотях плоті нашої, виконуючи бажання плоті і грішних помислів, і були за природою дітьми гніву, як і інші». Мертві, діти гніву, і
і чують, і знають, а зробити того не можуть, не можуть спастись. Ми читаємо послання до римлян, апостол Павло говорить про цю саму проблему. 7 розділ, 18-20 вірші, він говорить про проблему людей, які не відроджені, і що вони не можуть нічого зробити. Дивіться. «Знаю, що в мені, тобто в плоті моїй, не живе добро, бо бажання добра є в мені, але щоб виконати те, того не знаходжу, бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю, а гріх, що живе в мені». Рабство, тотальне рабство гріха. І людина невіруюча, вона не може робити, вона хоче, розуміє. Більшість людей, а я б сказав, всі люди, вони розуміють, що є добро. І хотіли б робити. А виходить навпаки, не можуть вони цього робити. Бо гріх поневолив, і він володіє, як рабом. Раб не може щось зробити від себе, бо він підвласний. Те, що Христос приніс викуплення, люди теж чують і знають, але щось мішає і заважає їм. І заважає якраз те, що вони мертві і не можуть нічого зробити. І тут виникають питання, які мають різні відповіді. Я скажу тільки дві думки, але я хочу зупинитись на ті думки, як я розумію. Можливо, я помиляюсь. Людина, звичайно, сама не здібна. Я думаю, що кожен з нас може підтвердити слова апостола Павла, які я тільки що прочитав. Я колись, будучи ще молодим, і думав так, мені треба прийняти хрещення. Ну, я з дитинства ходив до церкви і думав, ну, мені треба хоч місяця поживу так, щоб без гріха. І потім я скажу, щоб заявлю на хрещення, як казали в нас. Час йшов, а потім я скоротив до тижня, хоча б тиждень. І от щось не те. А потім мені брат підказав, я так розмовляли з ним, він навернувся раніше і каже, це неможливо, ти повинен прийти до Христа. А потім починається боротьба. Я так зробив, я задоволений. Це досвід, я думаю, кожного з нас. Оті слова, що гріх володіє, і я не можу того робити. Але коли я прийшов до Христа, там ситуація міняється. Ми кажемо, прийшов до Христа, ми закликаємо, прийдіть до Христа, покайтеся. І ви будете спасені. Заклик добрий, правильний заклик. Але люди знають, чують, знають і чомусь не йдуть. В чому проблема? Брат завжди каже, не хочуть, так? Я знаю це. Це правильно, що не хочуть. Але є ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Бачите, Бог послав Ісуса Христа через свою любов. Він проявив любов так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого сина. І ці двері в'язниці відкриті. Приходьте, будь ласка. Але рабство не дозволяє. Тому, і як написано, це благодать Божа. Те, що Христос прийшов і віддав своє життя, і зробив спасіння можливим, це Божа благодать. Але, знаючи те, що людина мертва, а Бог знає це, він дав іще одну благодать. Давайте ми прочитаємо про це. Івана 1.16. І від його повноти ми всі одержали благодать на благодать. Що це означає? Благодать, яка є в Ісусі Христі, якою ми спасаємося, отримуємо прощення гріхів, вона недоступна, бо ми мертві. А ще є благодать, як тут написано, це дія Духа Святого. Конкретно. Бог є, він все знаючий, він знає імена кожного тут, він знає імена кожного українця, американця, навіть китайця, індійця, незалежно скільки їх багато. Він знає всіх. І Дух Святий, і це як дар благодаті Божої, діє на серце людини, яка мертва. Людина сама не може мертва, бо вона мертва, але Дух Святий діє. І ця дія якраз і є чудом. Те чудо, якщо кажуть, що нема чудеса, це саме більше чудо, яке я бачу. Я пережив це чудо, я думаю, і ви пережили це чудо, більшість тут присутніх. Він діє так в конкретному місці, в конкретній ситуації,
що людина просинається на момент, на той момент, або оживлюється. І це дія Божої благодаті. Є думка така, що якщо Бог, Дух Святий, діє на людину, вона обов'язково покається. Ну, вона ж не може відмовитись від доброго, і як вона, ну, Бог всемогутній, називають це неодолима або непреодолімая благодать. Ну, не може людина, вже Бог вибрав, і все, і вона покається. Звичайно, я так не вірю, тому що людина не є робот, і вона створена на образі подобу Божу. І тому друга думка, яка називається попереджуюча, остерігаюча або предваряюча благодать. Це дія Духа Святого, і яка діє на людину, і вона може в той час прийняти спасіння. Як це відбувається? Це чудовий момент в житті людини, кожної людини, на яку діє Дух Святий. Чудовий момент. Ви розумієте, а як це сказати? Я би порівняв це з такою функцією сучасних автомобілів. Багато сучасних автомобілів, коли ви їдете і, скажімо, десь подивилися в сторону, їдете на гайвей чи інакше, у вас висока швидкість. Або заснули. І тільки ваш автомобіль наближається до попереднього, ваш автомобіль починає кричати, пищати. Не знаю, чи ви таке маєте, можливо, не всі мають, це новіші автомобілі мають. Про що це говорить? Якщо я заснув, то я як мертвий, я нічого не можу зробити. Але коли я чую цей крик, пробуджаюсь, і я можу затормозити. Є інші опції сучасних автомобілів, але це навіть досить гарна опція, яка називається pre-collision, як там sound, я не знаю точно. Тобто перед тим, як ти стукнешся в щось, машина дає звук. Щось схоже, але набагато складніше робить Дух Святий з людиною. Бачите, Адам, перша людина, і Єва, вони зробили свідомий вибір. Вони не були рабами гріха. Чи були? Не були. Вони були вільні і зробили свідомий вибір. А раб гріха, який сьогодні, на сьогоднішній день, він не може зробити свідомого вибору. Тому Дух Святий, на момент, коли він торкається, як ми кажемо, серця, він нейтралізує рабство гріха. І людина може зробити вибір. І вибір вільний, правильний вибір. І тут уже правильно не захотів. Не захотів. Дивіться, як порівняти, як ми порівнюємо з Адамом, що він був вільний, так Божа благодать, якою діє Дух Святий на людину, на її свідомість, на її розум, на її серце, вона робить людину, якби на той момент нейтралізує гріх, і вона показує людині, і вона може зрозуміти і зробити правильний вибір. Не під впливом гріха, який володіє нею, нічого іншого, але він звільняє людину. І це є самий чудовий момент, коли Дух Святий торкається. І тому в наших зібраннях, так само, як хто дивиться на онлайн, коли йде заклик, прийміть Христа, і якщо у вас всередині це відчуття є, ви розумієте своїм розумом, своїм серцем, що дійсно мені треба покаятися. Це є той момент, коли благодать, яку приніс Христос, і ще вдобавок благодать Духа Святого, який діє, який Бог робить це, для того, щоб ви могли дійсно навернутися до Нього і спастись. Я думаю, що більшість з нас, ми пережили такий момент. Чи ні? Звичайно, я пережив такий момент. Я думаю, і більшість тут присутніх. Виникає питання, ну якщо вже так Дух Святий торкається, хіба людина може відкинути? Я хочу прочитати деякі місця Святого Письма, які говорять, що людина може не приймати. Читаємо книга пророка Ісаїя, 66 розділ, 4 вірш. Господь говорить через пророка: «Я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, і не чули вони, та чинили лихе в моїх очах, і вибирали те, чого я не жадав».
Бог кликав, люди чули, знали, але відкидали. Читаємо Матфія, 23 розділ, 37 вірш. «Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як вочка збирає курчаток своїх під крила, та ви не схотіли». Сам Христос був на землі, сам Христос проповідував, переконував людей, роблячи чудеса в фізичному, в фізичних вимірах. Не захотіли, відкинули. Здавалося б, ну як так? От бачили, люди зцілювалися, люди воскресали. Лазар воскрес, пам'ятаєте, який це рух зробило тоді? Весь Єрусалим зворушився перед входом Христа в Єрусалим. Бо Лазар воскрес, і узнали всі, але не захотіли. Ісус Христос зробив усе, Бог зробив все, для щоб спасіння було можливе. Але крім цього, Він дає ще благодать на благодать. Він робить можливим, щоб людина зрозуміла і відгукнулася. В Євангелії від Івана ми читаємо 5 розділ 40 вірш. «Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя». Не хоче людина, свідомо відкидає. І таким чином робить вибір і не може бути воскреслою. Залишається мертвою в гріхах, як написано, між якими ви всі коли жили в похотях, в гріхах, і людина мертва. Дивно, чому так відбувається, звичайно. Бог зробив абсолютно все, доносить до кожного, але людина відкидає. Я думаю, що ми добре розуміємо, особливо ті, які виросли в віруючих родинах, в церкву ходили з дитинства, що ми знали і до того, як покаявся, і до того, як був спасений або воскрес, знання те саме було. Знання не збільшилось. Незнання спасає. Спасає те, коли людина добровільно хоче прийняти. Ну і виникає ще одне питання. Христос помер за всіх людей чи не за всіх? Читаємо. Давайте ми прочитаємо Слово Боже. Івана Матвія, 1 розділ, 21 вірш. Проговориться про Марію. «І вона народить сина, тобто Христа, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Івана 10:14. «Я пастир добрий і знаю моїх, а мої знають мене». Получається, що Христос помер за своїх. Адже Бог всемогутній. Христос знає, наперед знав і знає, хто його прийме, хто не прийме. Що Христос помер за Гітлера, за Путіна, за таких самих великих видних присутників. Слово Боже тут говорить, що своїх, а ті, свої – це ті, які відгукнулися. Ось в чому проблема. А міста Святого Письма кажуть, що він за всіх помер. Він відкрив, заплатив за гріхи всіх людей. Читаємо 1 Івана, 2 розділ, 22 вірш. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, за тих, які воскресли, так? А й за гріхи всього світу. 1 Тимофія 2:4, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Помер Христос за всіх, не тільки. От коли там говориться людей своїх, там нема слова «тільки». Тому він дає можливість, рівну можливість усім людям. Але як же ж тоді, ще я прочитаю 1 Тимофія 4:10, який є спаситель всіх людей, особливо ж вірних, всіх людей. Бог, Христос знав, що які люди не будуть спасені. Христос всемогутній, всезнаючий, Він знає, які люди більш грішні, які менш грішні. І ті люди, які не прийшли, не відгукнулись, не захотіли, так як, пам'ятаєте, ми читаємо притчу про, в Євангелії від Матвія, про те, як були покликані на весілля.
І ті, які були вибрані, відмовилися. І тоді були послані до всіх. Звичайно, та притча говорить, що то був ізраїльський народ, який відмовився, вони не прийняли Христа, ми розуміємо це. Але звернено до всіх абсолютно. Немає якогось виключення, за кого не вмер Христос. Питання тільки встає, а як же... Це говорить нам про масштаб Божої любові. Його масштаб поширюється на все людство, на всі часи. Але виникає тоді питання, а як же людина потрапляє в пекло? Чому? Ми кажемо, якщо будеш грішити далі, будеш робити те і те і те, пекло підеш. Чи це правильно? Абсолютно неправильно. Слово Боже говорить в Євангелії від Івана, 16 розділ, 8-9 вірші. І коли він прийде, то докорить світ за гріх, і за правду, і за суд, за гріх, що не вірують в мене. Самий великий гріх, Слово Боже каже, це невіра в Ісуса Христа. Чому? Тому що Син Божий, Творець всього, прийшов, віддав своє життя, заплатив ціну за всіх людей, за всі гріхи. Об'явив амнісію, а я її відкидаю, а я не приймаю. І це було донесено, хоч я був мертвий, але Бог, крім всього, ще й на момент, я б сказав, просвітлив мій розум, мою свідомість, що я можу це прийняти, а я відкидаю. От за це людина потрапляє в пекло. А якщо вірить в Христа і приймає, за це вона спасається, воскресає. А вже гріхи більші, чим... Так що ми можемо подумати, скажімо, той же Гітлер, або якийсь інший проста людина, яка була, мала нормальну сім'ю, вірний в родині, все більш-менш нормально, немає ніяких таких гріхів. Що вони? Як можна порівняти? Де ж справедливість? В тому і є справедливість, що за гріхи всіх людей було заплачено. За великих грішників, за малих грішників. Але якщо людина не приймає, вона потрапляє в пекло. А там уже, хто був грішніший, буде покараний більше. Хто був менше грішив, буде покараний менше. Аналогічно, віруючі, які будуть з Господом, які воскресли, вже написано «посадив на небесах», отримують нагороду, що робили, як жили, але спасаються, як написано, не від діл, а по благодаті. Отже, вибір за людиною. Господь, Бог предлагає, пропонує кожному, і не тільки пропонує, а робить можливим прийняти це спасіння. І коли сьогодні, можливо, ми слухаємо це слово, і десь всередині я, можливо, розумію, мені потрібно це. Мені потрібно прийти до Христа. Я хочу бути спасенним, я хочу бути воскреслим і ніколи не вмерти. Більше. А я хочу бути з Богом і вічність з ним проводити. Це якраз і є отий момент, на що я хотів більше за все сьогодні звернути увагу, коли Дух Святий торкається тебе, дорогий друже. І ще серед нас є такі. Можливо, хто слухає нас і теж є такі. І хотіли би це зробити. Ви можете це зробити. І потрібно просто звернутися до Господа. Просто попросити пробачення у нього. Повірити йому. І Господь дасть це спасіння. Дасть воскресіння. Йому слава за все. Амінь.